І відкривається занавіс, і я так сижу, і я розумію, що у мене, як то кажуть, у нас білий ліст. Все. Жодного слова. Я навіть не розумію, що за вистава. Монолог починався з ім'я партнерки, Капіталіна. Я повернувся, Капіталіна! Я просто почав говорити, я сам навіть не зрозумів, що а воно само собі говорилося, я сидів на цей стакан дивився. Андрій Ісаєнко каже, подібних ситуацій було декілька, та додає, гра на сцені – це як тренажер для актора. Якщо під час зйомок фільму можна зробити кілька дублів, то на сцені такої можливості немає. Постійна відвідувачка бібліотеки запоріжанка Надія каже, прийшла на зустріч із актором, адже хотіла дізнатися, як він працює над сценарієм. В останнє час я читаю багато книг о сценаристиці. Останнім часом я читаю багато книг про сценарну справу. Дуже захоплююсь сценаристикою, попри те, що це не моя професія. Мені цікаво було поспілкуватись з актором. Я дійсно задоволена зустрічю, адже це позитивна людина. Він енергетично такий позитивний, без зіркової хвороби. Давав відповіді на ті запитання, які мене цікавили. Він цікаво може донести, розповісти. Мені цікаво почути думку Андрія про театр, про кіно, тому що в мене син актор, він теж в Києві. От, з півроку переїхав, до того він був в Харкові 5 років. І мені хотілося узнати професійну думку актера про наш театр, про стан в нашому театрі і про кіно. Чи можливо взагалі молодому спеціалісту, актору прорватися, ну, хоча б до таких висот, як Андрій. І що, власне, дізналася? Я зрозуміла, що можна. Андрій Ісаєнко народився у Запоріжжі та після навчання у Запорізькому національному університеті у 2008 році поїхав до Києва та став актором театру. Під час творчої зустрічі з земляками розповів про тонкощі акторської професії та зацікавленість українців у сучасному українському кіно. Пізнання чогось нового – це, мабуть, таке найважче і найцікавіше одночасно. Бо там, наприклад, навчитися бити шаблю, битись на шаблях там вверх і їздити, не боятися за це. Ну і важко ще й цікаво внутрішньо-психологічно зробити якусь відверту гарну роботу, щоб ти був впевнений, що воно, або хоча б сподівався, що воно вийшло, і щоб люди сприйняли це і сказали, так, це вийшло. Андрій Ісаєнко розповів, як під час зйомок американсько-українського кінофільму «Захар Беркут» спілкувалися із голівудськими акторами. Роберт Патрік і Томі Фленнеган, вони були свої якісь там огромні буси, якісь там їх комнати віддиху. І вони так, ну, з нами вони менше спілкувалися, ну, але в перервах сиділи і тренділи. Першу творчу зустріч Андрія Ісаєнка із запоріжцями організував керівник громадської організації «Громада Космос Запоріжжя» Геннадій Коняєв. Каже, започаткував цикл заходів зустрічі з цікавими людьми. За підрахунками Суспільного, на нинішні завітали за 20 людей. Я побачив, що у нас засідано в місті дуже багато талантливих людей. Я побачив, що в нашому місті дуже багато талановитих людей, з якими бажано познайомити хоча б нашу громаду на космосі. Цю зустріч я запланував місяці півтора назад, тому що знав, що Андрій приїде до Запоріжжя до батьків на Новий рік. І попередньо домовились із завідувачкою бібліотеки, обговорили дату і організували таку зустріч. Наступний захід у бібліотеці для дорослих Комунарського району Геннадій Коняєв запланував на середину січня. Каже, що це буде прем'єрний показ музичного кліпу запорізького рок-гурту «Декаданс». Олена Черкун, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.